12-кілограмову з висотою у 40 сантиметрів. Таку великодню паску приготували для людей похилого віку, які обслуговуються у територіальному соціальному центрі. Благодійну акцію назвали «Світла Пасха для усіх». На жаль, люди в праздничные дни без нашей помощи, потому что эти дни выходные, как правило. Сегодня мы в будний день провели для них этот праздник и подарили им тепло, радость и счастье. Для того, щоб допомогти найбільш беззахисним та одиноким пенсіонерам, у рамках благодійної акції провели виставку-продаж пасхальних робіт. Готували поробки учні гуртка, який працює при територіальному центрі надання соціальних послуг. Ми яєчки робили і ці ляльки-мотанки, і там я бачу багато наших є виробів. Люди, які приковані, особливо приковані до постелі, не можуть спілкуватися з людьми, ну, з окружаючим світом. І коли йде ось така допомога, вони залишаються дуже довольні, вони відчувають своє увагу і потребу в цій житті. Ми дуже дякуємо, що ви влаштували таке свято, таке дійсно добра стільки, слів хороших, тепла. Ми дякуємо дуже, нам приємно. Окрім шматочка пасочки для людей, які за станом здоров'я допомогу можуть отримувати лише вдома, соціальні робітники приготували крашенки. 130 таких стали прикрасою символічного пасхального дерева. Дар'я Хижнікова, Аркадій Патов, новини, телеканал Еверест.